Доброго вечора, Марія Володимирівна. Доброго вечора. Дякую вам за можливість спілкуватися і за те, що ви так легко згодились. Я, чесно кажучи, зібралася брати вас, як там, осадою, знаєте, писати вам смс, але щоденно. Але так сталося, що ви згодилися одразу майже, але у другому заході нашого з вами контакту, вже після того, як ви майже 3 місяці попрацювали головою ОДА. Можливо, так і краще, можливо, сьогодні вам є більше розказати. А почати я хочу нашу розмову з найголовнішого, як мені здається, і очевидно вам теж, раз ви про це говорите в Фейсбуці, документу нашої області, йдеться про програму соцекономрозвитку. Читаю ваш Фейсбук, підписано на нього, до речі, потім окремо про нього теж поговоримо, мені цікаво, що ви завернули цей документ і сказали, що він недостатньо якісний для того, аби його ухвалювати зараз. Яким він має бути, аби задовольнив голову ОДА? Дуже дякую за запитання. І дійсно, я хочу, щоб це був документ, а не формально написаний текст, тому що сама працювала в системі і розумію, що на сьогоднішній день ухвалити будь-яку програму і подати її на розгляд депутатам на сесію – це не дешеве задоволення, тому що має пройти екологічну експертну оцінку цей документ, і це десь в межах 150 тисяч на кожну програму. Тому я би не хотіла ризикувати коштами наших платників податків і просто ухвалювати якийсь документ непродуманий. Тому що наразі, якщо виникне потреба вносити зміни, це знову додатковий фінансовий ресурс. І хочу, щоб там були уже передбачені всі заходи, які потребують у нас на сьогоднішній день вирішення або фінансування. Тому хотіла долучити і це вийшло, долучилися до її розробки всі, хто може взяти участь у розробці. В тому числі і громадськість, і всі, хто має, і народні депутати, всі, хто має бажання. Тому я думаю, що на сьогоднішній день цей документ у себе має всі ті зауваження, і він буде такий дієвий, і не прийдеться протягом року аж так дуже багато вносити туди зміни. Тому що він має вже першочергово містити всі ті заходи і проекти, які мають там бути на початку затвердження цього документу. Тому що від нього буде формуватися відповідно унісон і обласний бюджет в грудні. І наскільки він буде якісний, наскільки нам буде легше тоді працювати протягом року. Всі, хто мають бажання, аби долучилися, це, мабуть, ну, добре. Чого не послухати всіх, хто мають бажання? Але хотілося б, аби працювали ті, хто мають знання і кваліфікацію. Чи є у вас, скажімо, експертна рада? От я знаю, що вода була, не знаю, чи зараз є рада старішин, куди я запрошувала людей, які управляли областю колись, які мають значний досвід, ще там за радянських часів, хтось пізніше, хтось був на позиції голови обласної ради. Чи ви користуєтесь подібними порадами і взагалі, хто ваша команда сьогодні? Єсть. Я вже зустрічалась із радою старішин. Кожного знаю особисто, з кожним спілкувалась на протязі багатьох років. І тому пораду кожного із них дуже ціную. Тому що певні люди, які війшли в раду старішин, вони мають колосальний досвід і унікальні знання, яких зараз навіть не прочитаєш ні в Фейсбуці, ні на жодному якомусь джерелі. Тому що вони є унікальні, ті знання. І я дуже рада, що вони долучаються, приходять особисто на прийом, я з радістю з ними спілкуюся і буду так і далі з ними спілкуватись, тому що всі їхні поради є вкрай цінними для мене. Тому буду рада пораді всіх, і ради старішин, і молоді наші, тому що вони в нас креативні, вони їм жити, вони знають, що вони хочуть більшість, і яку вони хочуть бачити Кіровоградщину, тому до молоді також я з радістю буду прислухатись. Ви знаєте, свого часу відбулася люстрація, і в тому числі обласна державна адміністрація втратила чимало фахівців, які були абсолютно аполітичні, вони були функціонерами, які добре зналися на цифрах, що, наприклад, мені не притаманно, я завжди такими людьми захоплююся. За яким критерієм ви обираєте собі команду, хто сьогодні ці люди, чи зважаєте ви на політичне минуле, чи сьогодення, чи, там, скажімо, перспективне бачення політики, чи все-таки опираєтесь на фахові якості? Абсолютно лише на фах, і моїй команді можуть люди бути незалежно від того, наскільки вони політичні, тому що якщо людина фахова, а ми дійсно втратили певного часу певних людей, які мали
і знання, і досвід, і можливість працювати. І на сьогоднішній день хорошого управлінця не так просто знайти. І для того, щоб працювати в органах виконавчої влади, треба мати і досвід, і знання, і це непросто, дуже непросто. Чи лишився у вас хтось із заступників, хто працював за каденції попередніх голів ОДА? Так, да. Лишився і Сергій Вікторович Шеремет, і Поліщук Сергій Юрійович. Вони продовжують працювати на сьогоднішній день. Так, вони лишились. Усіх інших ви звільняли, бо вони... Всіх я не звільняла, звільнила лише двох. Це і Жолдак, і Лобанова. Абсолютно до всіх прекрасно відносюсь. Жолдак повернувся в столицю, тому що він знав, що він прийшов, і рано чи пізно він перейде. Тому на рахунок посади, на якій перебувала Світлана Васильівна, в мене була готова кандидатура моєї команди, і тому от так склалось. Зрозуміло. Чи є у вас, ви працювали в ОДА до того, як стати головою, так. І чи є у вас, скажімо так, взірець керівника області, от якого би ви хотіли наслідувати повністю або, скажімо, в чомусь? І чи є той, чиїх би дій ви ніколи не повторювали? Ну, я так думаю, в нашій області до певного часу дуже таланило з керівниками. Принаймні, я з 11-го року працюю в системі. І я не можу нічого сказати, поганого сказати про жодного з керівників, тому що я ними захоплювалася, всіма, хто був. Ну, те, що відбулося останнім часом, маю на увазі те, чому Кіровоградщина прозвучала там певні часи, це слідство розбереться. Там я не так багато часу було, щоб зрозуміти, чи можна там... Ви зараз говорите про Балоня. Про Балоня, так. Чи можна наслідувати? Я б, звичайно, сказала, що ніхто ще не розібрався, але ну, слідство покаже. А з приводу тих, хто до цього працював, я захоплююсь кожним із тих, хто до цього працював, тому що це були фахові люди, і на певному етапі в нашій Кіровоградщині я можу сказати, що навіть таланило з керівництвом. Підтримуєте зв'язки з тими, хто працював? Я маю на увазі для поради. Скажімо, люди свого часу робили якісь речі, так. Вони знають достатньо так, добре регіон. Так, питала регіон. Із перших днів призначення, я зустрічалась із попередніми керівниками, ті, які свого часу мене брали на роботу, з якими я співпрацювала, і дійсно, я користуюся їхніми порадами і буду користуватися в подальшому, тому що цим людям є що мені порадити. Вони на певному етапі внесли той вклад в розвиток області, який будуть пам'ятати постійно. Марія Володимирівна, якою ви бачите Кіровоградщину? Мається на увазі, є таке поняття SWOT-аналіз, тобто це сильні, слабкі. Я знаю, що таке SWOT-аналіз. Так, ви ж закінчили ще одну освіту, маєте, яка так. Передбачає, що ви повинні знати. Так. Знаю, так. Що ви вважаєте, провівши такий аналіз, я так думаю, що за 3 місяці вже можна було його зробити, з сильними сторонами Кіровоградщини, і що ви вважаєте слабкими сторонами, які зараз сьогодні треба укріплювати? Ну, такий детальний SWOT-аналіз в цілому по області має показати мені якраз програма соцекономрозвитку, уже зведена кінцева, її побачу. Але для себе особисто, ну, SWOT-аналіз – це переваги, недоліки і загрози, і сильні сторони. Тому із сильних сторін ми маємо на території області все. Ми маємо ті природні ресурси, які дозволяють нам бути конкурентно спроможними на всіх ринках, враховуючи і аграрний потенціал, і враховуючи наші корисні копалини, які практично більшість з них є в нас на території області. Одна із переваг, ми знаходимося в центрі України. Це дуже вигідне географічне розташування нашої області, яке дозволяло б нам тут здійснювати певні логістичні такі аспекти, збудувати, можливо, якийсь хаб, можливо, як варіант. Тому це наші сильні сторони. Наші сильні сторони – це прекрасні люди, талановиті, обдаровані, які є на Кіровоградщині. І це те, що робить нас сильними. Єдине, що у нас на сьогоднішній день, як на мене, поки що слабко –
ми не вміємо комунікувати, ми не вміємо об'єднуватись разом. Ну, чомусь так. Наразі так склалось, що почала співпрацювати із органами місцевого самоврядування, і деякі голови ОТГ, вони між собою навіть не знайомі до сьогоднішнього дня. А ми маємо ж спільно працювати, ми маємо бути однією командою, ми маємо відстоювати нашу Кіровоградщину на всіх позиціях, і ми маємо, враховуючи унікальність кожної території, але працювати спільно на користь нашої Кіровоградщини. Тому оце єдина наша на сьогоднішній день слабка сторона. Ми навчимося комунікувати так, щоб ми були сильні разом всі. Про надра ви сказали, ну якби нічого нового, ясна річ, що всі ми знаємо, що вони є. Питання в тому, що з тим робити, що робити з ресурсом, який ти маєш. Ну, очевидно, якби знали, що робити, то сьогодні би вже Кіровоградщина не була на останніх місцях по рівню заробітної плати і життя загалом. Демографія, так, безумовно, ви праві. Я завжди кажу, Кіровоградщина, в першу чергу, багата людьми. Але ці люди їдуть в Польщу ще кудись або просто в інші міста. Це стосується і молоді, і людей працездатного, скажімо так, віку. Антикризовий план маєте? Що зробити, аби демографія наша була, мала іншу картину? І от, ну, то вже буде наступним питанням, але одразу озвучу. Шахти – це те, що горить сьогодні, ну, якби те, що ми чуємо з усіх медіа, бо люди волають, що вони потребують допомоги. Так, це болюче питання на сьогоднішній день. Ну, на жаль, там застаріле наскільки обладнання, що саме їхня продукція не є конкурентно здатною на ринку в світі. І без фінансової підтримки, а наразі це обраховується 200 тисяч хоча б кожного місяця. Ви говорите про уранову руду? Так, тому мають вони отримувати з державного бюджету. Ну, у них такі і взаємовідносини на сьогоднішній день із Енергоатомом, що, ну, їхні взаєморозрахунки там дуже такі цікаві, я не хочу навіть сьогодні їх озвучувати. І це взаємовідносини, над якими ми зараз працюємо, в тому числі і з міністерством, і в тому числі і з Укренергоатомом, для того, щоб врегулювати цю ситуацію. Але ситуація, на жаль, не вирішується на рівні області. Вона набагато глибша і складніша. І я думаю, разом, спільно, ми не знаю ще в який спосіб, але її врегулюємо, тому що це питання болюче для нас, дуже болюче. Там люди, там майже 2,5 тисячі шахтарів, які щоденно спускаються в шахту, і це дуже тяжкий труд, і він має бути оплачений. Державою оплачений, і я спілкувалася із керівництвом шахти, вони неодноразово були вже в мене на сьогоднішній день. Наразі навіть вони не бачать виходу з кризи, і саме керівництво шахти не має антикризового плану. Місцеві наші? Ну, вони не місцеві наші, і вони призначені. Ну, мається на увазі ті люди, які працюють безпосередньо тут, в регіоні. Так, да, угу. Так, в регіоні. Але, ну, не бачать вони на сьогоднішній день, як має розвиватися ця галузь на території області. Ви сказали, неконкурентно спроможна їхня продукція. Тобто не користується попитом уранова руда в світі? Вона користується попитом, але вона наскільки є, собівартість її є наскільки дорога у нас, що в світі вона є набагато дешевша. Тобто вона в нас якоїсь нижчої якості, чи вона недопрацьована? В чому там проблема? Не готова вам сказати, якої якості, бо ж не аналізувала ще так глибоко дане питання, але в силу тих обставин, які на сьогоднішній день склалися, довелося втручатися в їхню діяльність. І коли переглядали структуру собівартості їхньої продукції, то ж її ні на якому етапі на сьогоднішній день знизити собівартість неможливо. Навіть наш аналітик з даного питання, якщо можна його так назвати, з Хомлин, ті рекомендації, які він давав, наразі вони теж не можуть бути враховані саме у зниженні собівартості продукції. Про демографію все-таки хочу повернутися до цієї теми, особливо в контексті цих міст, супутників виробництва, тому що, ну, я не до кінця розумію, яка повинна бути їхня доля, поки вирішується питання, і тим більше, якщо воно вирішується не в регіоні, мається на увазі не на Кіровоградщині. Що буде з цими людьми? Ви маєте на увазі працівниками? Да, і працівниками, у разі закриття? Так, безпосередньо працівниками. А ще ж є цілий механізм, який їх обслуговує, інфраструктура. Тобто мешканці Смоліно, які фактично жили навколо своїх підприємств. Я не думаю, що наразі сьогодні стоїть питання про закриття цих шахт.
питання, наскільки мені відомо, не стоїть про закриття. Тому говорити про те, що ці люди лишаться на вулиці, на сьогоднішній день не стоїть. Що стосується демографічної ситуації в цілому, я маю на увазі про, ну я не знаю, чи можна впливати на народжування. Мабуть, можна. Якщо створити належні умови, да, то, мабуть, і діток буде більше. Але про такі штучні обставини, коли відтік відбувається через те, що люди їдуть шукати більшої копійки на нормальних умов життя. Так, нас аграрний регіон. Ми, що б ми не говорили, але він аграрний. А, на жаль, ми продукцію свою продаємо в якості сировини. У нас немає переробки цієї продукції. У нас що людина може отримати тут? Це постійна робота із нормальним рівнем заробітної плати. Це житло, доступне житло, щоб кожна людина могла створити свою оселю і мала постійний заробіток. Але наразі науково-технічний прогрес не стоїть на місці. І всі процеси, які відбуваються у виробництві будь-якої продукції, вони наразі йдуть вперед і не потребують такої кількості робочої сили, які потребували навіть там десятиріччя назад. Те, що робили раніше 10 осіб, сьогодні робить одна машина. Тому маємо подумати, яким чином працевлаштувати інших 9, для того, щоб вони були забезпечені робочими місцями тут. Тому маємо передбачити хоча б переробку тієї продукції, яка наразі тут у нас виробляється. Дуже сумно, але констатуємо такі речі, що коли наш хлібзавод, навіть борошно, у нас в аграрному серці України, борошно для випікання хліба, один із найбільших виробників хліба, возе із Харкова. Ну, є такі нюанси у нас на території області, тому маємо використовувати той потенціал і створювати додану вартість у нас на місці, на території області. Я з вами категорично згодна. Тут питання в іншому. Хто має робити це і яка в цьому роль держави? Зараз кажу от такі речі. На початку року презентували рейтинг Regional Doing Business 2020. Тобто йшлося про те, в якому регіоні краще робити бізнес. І от Кіровоградщина сповзла на 15-те місце, хоча раніше вона була дещо вище. Я не бізнесмен, я не знаю, які умови якби потрібні для того, аби якісно робити бізнес, але я так допускаю, що влада тут теж має, ну, як свою роль, партнерство. От ми, наприклад, записували програму з паном Бродським, це Велта. Угу. До речі, теж корисні копами. І в нього, до речі, класні плани. Я знаю, я з ним зустрічалася, сподіваюся, що вони будуть реалізовані. Ну, принаймні, те, що він говорив, це обнадіє. І він каже, від початку, від ідеї до реалізації проєкту було багато часу, і не через те, що ми були не готові, ті, хто цю ідею мав, а через те, що я приїжджав на Кіровоградщину, а ну, бо тут же ж підприємство, мається саме виробництво, а голови ОДА від мене часом тікали коридором. Я мусив їх наздоганяти з цим своїм проєктом. Це робочі місця, це інвестиції і таке інше. Ну, потім нарешті знайшовся той, хто біг уже за ним, і відбулося те, що відбулося. Тому, як ви вважаєте, яка є роль влади для створення робочих місць підприємцями? Тому що сьогодні державного, ну, дуже мало є. Я навіть не думаю, що воно повинно бути багато. Важливо, щоб функціонувало те, що існує. За вами бігають коридором з проєктами? Ну, на жаль, ще не бігають, але діляться своїми ідеями. Я дуже дякую і пану Бродському за те, що він ділиться проєктом і ділиться тими ідеями, які він планує втілити на території області. Тож проєкт заслуговує на повагу, і ми з ним проговорювали і навіть окреслили певний, ну, не буду ще говорити, але спільний такий той момент, де саме ми, як обласна державна адміністрація, можемо стати йому помічником. Він говорив, що він збирається дуже сильно розвивати напрямок, так. І це розвиток ще інфраструктури. Він збирається, ну, умовно кажучи, дуже умовно кажучи, Силіконову долину організувати у нас прямо в Новомиргороді. Можливо, про цей проєкт ви говорили, так, в тому числі? Про цей проєкт в тому числі, але ми трошки в іншому будемо напрямку з ним співпрацювати наразі. Ну, ми будемо в усіх, але наразі плануємо співпрацювати з ним напрямку кадрового забезпечення, тому що якщо це в нас
буде відбуватися, якщо воно вдасться. Ми маємо вже зараз подбати, що наші діти не під'їжджали за кордон, а вже працювали там. То наразі ми зараз будемо проводити, відшукувати дітей, які добре знають хімію, які будуть успішно здавати тести з хімії, і ми будемо вже зараз, можливо, з ними опрацьовувати питання, щоб вони були впевнені в тому, що закінчивши вуз, а ВЕЛ там має можливість оплатити навчання, в тому числі і за кордоном цим дітям, ми будемо укладати з ними угоди для того, щоб вони знали, що коли вони закінчують навчання, вони отримують роботу на території області рідної і отримують там же житло, тому клас, що він планує це також зробити. Тому наразі ми з ними опрацьовуємо цей проект. Це буде пілот у нас по цьому підприємству. І надалі, я так думаю, всі інші підприємства будуть зацікавлені. Ми будемо допомагати їм, тому що в нас в наших селах є дуже обдаровані діти, дуже талановиті і дуже мудрі, розумні. Але одна справа навчитись, а друге місце, а друга справа знайти своє місце роботи. І дуже престижно, я думаю, для дитини буде працювати на цьому підприємстві в свій час, коли воно буде вже того масштабу, який на сьогоднішній день ми з паном Бруцьким обговорюємо. Здобути освіту, а потім працювати, так, це дуже круто. Да, сепарація, що відбувається ще на рівні там типу 9-10 класів, профілок, профорієнтаційна робота. Ми зараз будемо відшукувати цих дітей по школах, відбирати їх, будемо проводити роботу, возити на екскурсію на підприємство, показувати, як це відбувається, щоб дитина зараз зрозуміла, що вона хоче там працювати, якщо вона хоче цим займатися, якщо і для неї це цікаво, але в її батьків, можливо, не усіх є кошти для того, щоб здобути освіту, тому що якщо це освіта за кордоном, яку може оплатити це підприємство, то не кожна сільська дитина може собі це дозволити, але якщо це дитина розумна і обдарована, то чому б і ні? Якісь ще, можливо, ви маєте проєкти, в яких партнерство у вас є з бізнесом? Можливо, вони такі потужні за обсягом вкладень, але все-таки по території Кіровоградщини? Ну, я не можу їх зараз ще озвучувати, тому що вони ще, скажімо так, якщо можна таке слово вживати, ну, досить такі сироваті, вони ще всі в проєкті. Ми з вами, я так думаю, зустрічаємося не останній раз, то я вам ще поділюсь цими проєктами, але коли вони вже будуть більш напрацьовані. Цим проєктом вже займається управління освіти, департамент освіти, точніше, вони вже в курсі, вони працюють над його розробкою і після святкування Дня Незалежності, після того, як стартує у нас 1 вересня, ми більш детальніше почнемо вже обговорювати і працювати над ним вже в деталях. Трошки ви вже сьогодні сказали про ОТГ, і я готувала питання про вашу співпрацю з ОТГ і взагалі ваше бачення посади голови ОДА в контексті децентралізації, яка відбулася. За великим рахунком, і ви просто підтвердили те, що я думаю, вони собі сьогодні мають свою громаду, де вони мають фінанси, мають повноваження, і за великим рахунком не мають потреби іти і радитися з кимось іще, як їм цими фінансами розпоряджатися. Тому що в них є виборець їхній, вони виходять, що хочете, люди добрі, хочемо те, окей. Ну, я приміти свою, я жартую, ясна річ. Але яка роль голови ОДА в час, коли область поділена на громади, де є свої голови ОДА? Як ви можете залучати їх до діалогу і взагалі до якихось процесів, яких вони, наприклад, не хочуть? Яким чином ви збираєтеся зробити так, аби вони між собою спілкувалися, якщо цього немає? Вже ми вже це робимо, тому що вони мають спілкуватися. І окрім того, що їх обрали люди, але орган виконавчої влади на них покладає, і вони мають певні делеговані повноваження, і їх треба виконувати в будь-якому випадку, тому що це передбачено законом України про місцеве самоврядування, і від цього не можна відхилятись. І там дуже великий перелік цих делегованих повноважень, які в будь-який час ми можемо перевірити, і якщо голова ОТГ не виконує їх, там, якщо я не помиляюсь, то дуже-дуже багато є всіх тих, назвемо їх так в кавичках, стимулів, якими може бути наділений тоді очільник території. В тому числі і подання про переобрання його. Як такого, це може робити ОДА? Так. Воно прозвучало прямо як погроза. Я думаю, завтра вже всі будуть у вас проситись на прийом. Ні, ми просто всім будемо допомагати, тому що їх обрав народ. Але вони, можливо, ті, що перший раз, вони ще навіть не знають, що таке існує, що такі закони є, що там певно щось прописано. Тому що ми зараз бачимо такі випадки, коли очільники території вперше чують, що існує таке поняття, як інструкція з діловодства, що їхній бланк має бути однієї форми. В нас від різних відділів з ОТГ надходять різні бланки. Тобто, на сьогоднішній день вони не
не тому, що вони цього не хочуть. Більшість із них просто ще не знають, що так має бути. Тому що, ну, я прийшла на посаду, дуже велике значення мають ті люди, які вже пропрацювали, мають досвід і можуть підказати, розказати і порадити. А коли в людини, там, можливо, він завів всю свою команду і всі з вулиці нові, вони навіть підказати йому не можуть деяких таких речей. У нас є дуже багато очільників території, які вже не перший раз обираються, які мають досвід роботи і в органах виконавчої влади, а тепер в органах місцевого самоврядування. Тому я вважаю, тим територіям дуже поталанило. І обрали правильний, зробили вибір, тому що ці люди якраз, як ніхто, знають, як правильно рухатись, як формувати бюджет, як його розподіляти, а це дуже важливо на сьогоднішній день. А ще би я хотіла, щоб всі активно долучались не тільки до розподілу того бюджету, так як це зазвичай буває, а ще всі активно долучалися до надходжень до того бюджету, тому що шукали додаткові джерела надходжень для того, щоб розвивати територію краще. Угу. А є територія, яка потребує вашого втручання на сьогодні? Ну, скажімо, ці делеговані повноваження виконуються не так, як воно мало би бути? Я б не хотіла сьогодні називати будь-яку із територій, тому що ми тільки почали співпрацю, і я думаю, з часом не звикла до того, щоб зразу когось критикувати. Попробуємо випрацювати. Якщо не вдасться, то тоді вже. Ну, звичайно ж, ми зараз те, що відбувається у нас із вакцинацією, коли ми приїжджаємо на один пункт чи то центр вакцинації, і там є люди, там вакцинуються, там є всі борди, які показують, що вакцинуватися саме тут треба. Там є всі умови створені для людей, там стоїть водичка, там стоять стільці, де люди можуть спокійно вакцинуватися і ще відпочити. І де є такі території, не буду називати, коли я прийшла на пункт щеплення, їздю без попередження по території, я зайшла, обійшла всі кабінети, там стоїть холодильник із вакциною, шприці, все, і жодної людини нема. Тобто тут могла забігти дитина, забрати ці вакцини і собі йти і робити з ними що завгодно. Тому є і такі. Там є такі, які взагалі двері зачинені, і він не працює, цей пункт щеплення. А ми всі хочемо, щоб ми працювали вже з 1 вересня не онлайн, а офлайн. Наразі, якщо 80% працівників освіти не будуть вакциновані, то школа не приступить 1 вересня до навчання. Кіровоградщина готова до ще однієї хвилі, причому жорсткої, бо нас лякають, що дельта вона агресивніша. І чи маємо ми потужності для того, аби бути спокійними, що у випадку чого нас врятують? Так, маємо і кожен день про це говоримо і на моїх нарадах, і кожного понеділка говоримо на рівні Офісу Президента. Це питання дуже на жорсткому контролі стоїть, бо наразі дельта досить вражає дітей, і це найстрашніше. Тому ми на сьогоднішній день облаштовуємо киснем і дитячі місця для того, щоб на випадок, якщо, не дай Бог, дельта прийде на Кіровоградщину, щоб ми могли запобігти цьому і врятувати діток. І на сьогоднішній день наш лабораторний центр вже зможе визначати дельту, тому що ще на минулому тижні ми тільки відпрацьовували це. А наразі, якщо Міністерство охорони здоров'я підтвердить, ми зможемо це робити. І це прискорить навіть і лікування, тому що до цього часу ми мали б відправляти в Київ в лабораторію для того, щоб зробили дослідження. Зараз ми зможемо це в себе робити, і чим швидше, тим краще, тим будемо лікувати. Обладнання – це дуже важливо, тому що якби голими руками працювати складно. Але все-таки працюють люди, перш за все. І рішення ухвалюють люди, відповідальність несуть саме люди. Чи ми мотивуємо лікарів фінансово, бо тому що через те, що іншим чином якби не можемо, аби вони були спокійні, що їхня праця оцінена. Я думаю, що це не питання тільки матеріального, сатисфакції матеріальної, а це розуміння, що твоя держава і твоя громада, якщо це область дбає і фінансує, вдячна тобі. Лікарі зараз у нас на рівні героїв, тому що якщо, ну, я сама перехворіла ковідом, я лікувалася в обласній лікарні, там, де лікарі працюють в боксах, я лежала, ну, з досить непростою формою, і тому, коли ти бачиш, як вони працюють,
це колосальний труд не в плані того, що як це відбувається, а це і морально, і психічно, і психологічно, і професіонально має бути наскільки непросто. І на сьогоднішній день держава фінансує на рівні 300% надбавки тим, хто працює в ковідних відділеннях. Я думаю, будемо і по-іншому стимулювати. Я особисто буду об'їжджати всі лікарні, я буду з усіма спілкуватися, мотивувати людей до праці, тому що вони дійсно заслуговують на повагу від всього населення. Тому що вони хворіють першими. Вони перехворіли по декілька разів, по два, по три рази. У них вже легені погоріли наскільки, що ці люди просто дивом трималися на ногах. І будемо молити Бога, щоб не було такої сильної хвилі і щоб ми вберегли нас той лікарський потенціал, який ми маємо на цьому. Чи можемо ми ініціювати і виділяти якісь кошти з обласного бюджету, аби регіон своїх людей преміював сам? Мається на увазі лікарів, які працюють з ковідом. З обласного бюджету ми можемо, у нас програмно-цільовий метод використання коштів, і під програмою ми можемо виділяти усе, і в тому числі і це. Але за умови, якщо це дозволяє фінансовий ресурс обласного бюджету. Mm-hmm. Нас наразі, ми знаємо, не такий він великий, але це ті люди, які потребують на сьогоднішній день підтримки із боку області в тому числі. Mm-hmm. Це ж питання ще й депутатів обласної ради. Звичайно. В яких взаєминах ви з депутатським корпусом обласної ради? Тому що, як я розумію собі, це має бути тісне партнерство задля ефективності. Поважаю кожного із депутатів, ви теж депутат, тому я поважаю думку кожного, хто хоче змінити щось на Кіровоградщині, хто хоче особистим своїм прикладом і впливом показати, щоб Кіровоградщина розвивалась. Тому що депутати – це ті, кого обрав люди, на них покладаються люди. Я ціную навіть тих, хто всупереч всього намагається на територію свою якось більше вплинути в плані і фінансового ресурсу, якщо потребує така територія. Тому що кожен депутат для своєї території хоче зробити краще. І я це дуже поважаю і ціную. Тому що... Можете сказати сьогодні, що ви працюєте в тісному партнерстві, поважаєте і є, скажімо, результат однакового бачення тих чи інших процесів? Так, я принаймні щодня із кимсь із депутатського корпусу я зустрічаюсь і проговорюємо, тому що в них є дуже цікаві ідеї, в них є пропозиції, і вони теж не стоять осторонь соціально-економічного розвитку нашої Кіровоградщини. І я буду й далі працювати і з тими, хто хоче покращити життя людей на Кіровоградщині. Незалежно від того, в якій політичній силі, яку там політичну складову має цей депутат, ми всі проживаємо на одній території, і мені здається, ми всі хочемо кращого для Кіровоградщини. Якщо ми об'єднаємося, ми зробимо це. В політичних кулуарах поговорюють, що ви маєте, найтісніші взаємини партнерські з паном Черноіваненком. Пов'язують ваше ім'я саме з ним. Чули ви такі чутки політичні? Там можна на Кіровоградщині чути все, що тільки у нас говорять, що депутатські взагалі місця продаються. Це ж, ви як депутат можете це підтвердження спростувати. Тому в нас багато чого говориться. Я не скажу, що вони тісніші за інших депутатів, але спілкуюсь із ним, в тому числі, точнісінько так, як з усіма головами фракції. А наразі ця фракція має найбільшу чисельність в обласній раді, тому я буду продовжувати спілкуватися із усіма головами фракції, із Черноіванком в тому числі. Як взагалі ставитись до того, що про вас пишуть, кажуть і таке інше? Ви користувач Фейсбуку, причому дуже активний. Я бачу ваші дописи, я бачу світлини. До речі, цікаво, чи самі ви робите це? Чи вам допомагає? Перечитую. Якщо навіть і допомагаю, то перечитую, тому що в мене одна із освіт логічна, і я під себе трошки інколи я не люблю складних речень, складносурядних, складнопідрядних. Я люблю прості речення, і в мене свій стиль письма. Тобто хтось пише, але ви редагуєте? Да. Коли ви читаєте коменти, які часто бувають, така доля публічної людини, чим би вона не займалась, вона є має як прихильників, так і тих, хто якісь негативні речі може озвучувати. Як на вас діє критика? Абсолютно цілком нормально відносюсь до критики. Кожна людина має свою думку,
і може її висловлювати. А в більшості випадків, якщо людина написала, значить її це турбує з того чи іншого боку. Тому маю якось прореагувати, зробити якийсь висновок і абсолютно цілком нормально відноситися до критики. Здорова чи може критика. Це бути для вас джерелом, ну, умовно кажучи, ну, там, сигналами якимись для реакції? Мається на увазі, що ну, чи просто махаєте на це рукою, чи все-таки зважаєте на якісь критичні зауваження і вони досліджуєте? Якщо критичні зауваження, їх? Якщо ви говорите про Фейсбук, якщо це коментарі під моїми постами, то я не лишаю їх без уваги. На всі мої там коментарі під моїм постом я перекидаю їх терміново директорам департаментів, які несуть відповідальність за той чи інший напрямок, який висвітлювався, і прошу прокоментувати або публічно людині, або якщо ситуація така, що не можуть публічно, мають прокоментувати мені, чому так. Тому більшість, якщо прослідкувати, там є коментарі, якщо це стосується вакцинації, то пан Рибальченко, директор департаменту охорони здоров'я, коментує людині, дає відповідь на ті питання, які турбують. Якщо це інших питань стосується, то інші директори департаментів. Тобто це ваша гаряча лінія? Ще одна така, да. Чи маєте ви якусь амбіцію реалізувати певний проєкт за час свого перебування на посаді? Як показує досвід життєвий, скільки на посаді перебуватиме голова ОДА, не знає ніхто. Да. Але тим не менш, плани ж, очевидно, ви якісь маєте. Ви ж не просто цю посаду обійняли, бо вам запропонували. Очевидно, ви упевнені, що можете зробити для регіону щось корисне. Відтак, чи є у вас якийсь проєкт один, можливо, або кілька, який є домінантою? От ви для себе визначили, я фантазую зараз, там, ну, в зв'язку з тим, що ви філолог, наприклад, я не знаю, там, збудувати ліцей, де будуть вивчати там якісну мову, чи щось ще? Я не скажу, що я на сьогоднішній день якийсь певний напрямок обрала для себе і буду рухатися лише в цьому напрямку, тому що у мене посада така, яка, ну, змушує мене працювати в дуже багатьох напрямках і всі розвивати, тому що їх наразі немає неважливих у нас на території області. Вони всі, з якими кожен день якийсь новий-новий напрямок, десь якісь проблеми, і ти занурюєшся туди і розумієш, що він важливий. Не можна відібрати якийсь один, який би там був домінуючий. Тому буду працювати в усіх напрямках. Якщо стосується, що стосується одного якогось такого проєкту на сьогоднішній день. Да, ми ведемо перемовини зараз із депутатами, в тому числі, тому що маємо прислухатися їх думки, тому що в нас на сьогоднішній день в області, ну, дійсно такого великого якогось проєкту, тому що ми бачимо на сьогоднішній день в рамках президентської ідеї «Велике будівництво» дуже багато будується. У нас і дороги, і садочки, і школи, але вони не нові. В більшості випадків це відбувається реконструкція або санація цих закладів. А хотілося б щось таке, що в інших регіонах. Там будуються нові і спортивні комплекси, і льодові арени. З нуля? З нуля, так, з нуля. От хотілося б щось такого. Зараз ми це проговорюємо із депутатами, тому що це не просто. Це треба мати і земельну ділянку, це треба мати і гроші, і проєктно-кошторисну документацію. І ви знаєте, як це не просто відбувається в сесійних засіданнях, тому що, ну, нелегко прийняти рішення, бо я розумію, кожен депутат хоче, щоб це було на його території, в його десь населеному пункті, бо це людей болить, бо люди цього хочуть. Але як депутат, вже... я вам маю сказати ось що. Якщо би я була упевнена, що це заклад, який буде корисним для точно усіх мешканців Кіровоградщини, то я би підтримувала таку ідею. Я думаю, оце має консолідувати депутатів. Так. Стосовно нових, не нових проєктів і великого будівництва, я не можу не спитати, бо багато є як візуалізації, наочної інформації про те, що це велике будівництво за президента Зеленського. Тим часом я бачу ці таблички на об'єктах, які починали будуватися ще раніше. Ви сьогодні просто тільки що згадали про об'єкт будівництва з нуля. Наприклад, в Голованівську є такий об'єкт, його будують, так, зараз третій рік, мабуть. Це дитячий садок.
ну, клас фото, які ми бачимо. До речі, по-моєму, і на вашій сторінці. Я можу помилятися зараз, тому що я багато вже їх бачила. Різні люди туди їздять подивитися, як воно будується. Це не об'єкт великого будівництва, тому що починав він будуватися ще 3 роки тому. Я це знаю твердо, тому що я тоді працювала радником голови ОДА. І я бачила, як закладав першу капсулу голова ОДА разом з головою РДА, який більше не голова РДА, ну, якби всі інші теж більше ні. Вас така штука не дивує, що, ну, якби, дисонанс? Ну, президент, так як і голова адміністрації, ви тільки що вказали, це посада, ну, тимчасова, скажімо так, на певний період, і ніхто не знає, чи це буде 2 каденції, чи одна, чи взагалі скільки. Тому, так, зараз у нас на території області деякі проекти ми завершуємо, ті, які розпочинались ще попередньою владою. І я вважаю, що це, ну, скажімо так, по-господарськи, що треба було їх кинути. Звичайно, тому, і так як Зеленський продовжує деякі проекти, які розпочинав ще Порошенко, так само Порошенко продовжував, які розпочинав ще Янукович. І будували ж вони не за власні кошти, а будуються за кошти бюджету, а це людські кошти. І тому, можливо, і мудрість, і голів ОДА, і очільників, які на території РДА, щоб по-господарському розпорядитись тими об'єктами, в яких вже вкладені бюджетні кошти, кошти платників податків. Звичайно. Тому зараз і логічним і є завершити те вже, що порозпочиналося, і потім уже з нової сторінки починати якісь нові об'єкти. Обов'язково завершити треба, безумовно. Ну, це було б дивно, да, на півшляху якби залишити вже вкладені такі кошти. Ми маємо приклади таких будов, які стоять і досі не завершеними. Але навіщо чіпляти табличку про те, що це велике будівництво? Ну, тобто, його ж асоціюють, це ж піар. Його асоціюють з певною людиною. Дивіться, ми могли подати все одно, кожна територія має подати певний перелік об'єктів, які війдуть в програму «Велике будівництво». Угу. Якби ми не подали ці, а подали нові, тому що таблички мають бути всюди. Ми могли б подати нові, але не подати область не могла об'єктів. Тому, да, вони реалізуються в рамках теперішньої уже програми. Тому що кошти виділяються, а ми ж знову розуміємо, у нас програмно-цільовий метод використання коштів. Вони під цією програмою. Під хочеш об'єкт, чіпляй табличку. Тому ми вкладаємо туди кошти саме з цієї програми, в рамках цієї програми. Я зараз розумію. Уже. Тому от наразі так. Але я ж знову таки говорю, що... Нам головне, щоб був дитячий садок. Оце я ключове. Про те, що як ми от, вже... там, знаєте, як в анекдоті, вам шашечки чи їхати? Да. Нам, щоб їхати. Шашечки, я мрію про те, щоб ми вже позавершували оці всі об'єкти і зробили те, що я вам тільки що говорила, щоб ми розпочали масштабний, хороший якийсь проєкт. І мені вже тоді не важливо, хто його буде закінчувати. Головне, Марія, щоб ми його почали. Я впевнена, що в цій мрії ви єдині з мешканцями Кіровоградщини. Тому що реально, якщо без жартів, да, там серйозно, ми всі хочемо жити заможно, спокійно, щоб небо було чисте і над нами не... Щоб наші хлопці, як вам сказати, щоб ми ними пишалися, не тужили за ними і таке інше. В цьому ми точно єдині. Тому я вам дякую за розмову сьогодні. Я дуже сподіваюся, що вона не остання, тому що, ну, якби ви перша особа і ви перше джерело важливої інформації для регіону. Ми готові бути вашим партнером інформаційним у будь-яких починаннях. Ви сьогодні сказали про класний проект сепарації молоді. Ну, я пишаюсь тим, що нас дивляться і читають, тому що наші можливості дозволяють і це робити. І ми готові допомагати, наприклад, ту ж сепарацію, розповідати, що є така ідея, якби допомагати управлінням. Я вам буду вдячна за це, тому що в мене купа ідей народжується буквально моментально після спілкування, можливо, після спілкування з вами, я ще подумаю, в мене народяться якісь ідеї, тому я вам дякую за це. Це для нас дуже важливо. Спасибі. Я всюди, де їду, де немає зв'язку, я читаю в машині. І в мене там постійно лежать книжки. Я її тільки розпочала читати. Ще, але вона дуже цікава. Вона зі мною трошки вже поїздила, ще не встигла її. Тому я вам дарую сьогодні, тому що я на всі ефіри тепер, де буду ходити, я буду дарувати, щоб залишати згадку про себе. Тут дуже хороші такі притчі, корисні речі, які можна використовувати вам тоді навіть в ефірі, як приклад. Дякую дуже. Книжка – це найкраще, що може бути. Так, спасибо. Дякую.